14-річна Софія бере участь у конкурсі імені Петра Яцика щорічно. Вперше змагалася із знавцями української мови ще в 3 класі. З того часу удосконалювала свої знання і щоразу на конкурсі демонструвала кращі результати. Конкурс взагалі важливий, тому що ми підвищуємо знання української мови, покращуємо з кожним разом і дізнаємося щось нове. Кожного року результат кращий. Минулого року я вже переходила на обласний етап, а цього року планую вже на всеукраїнський. Вікторія переконана, що кожен українець має володіти рідною мовою досконало. Вважає, що її знання доволі високого рівня. Однак є ще простір для особистісного росту, тому й вирішила взяти участь у конкурсі. Я наполегливо кожен день вчуся, читаю різні книжки, щоб гарно знати українську мову. Суттєвих змін у формі проведення конкурсу цьогоріч не буде, кажуть освітяни. Однак обіцяють, приємно здивує завдання на фінальному етапі конкурсу. Учасники писатимуть твір роздум про майбутнє України. Теми організаторів поки не називають, але запевняють, вона зацікавить дітей. Буде цікава тема твору, роздуму, який діти повинні будуть на завершення написати. Сьогодні ми не обговорюємо це буде на завершальному етапі, але насправді твір роздум. Як діти бачать майбутнє, що вони хочуть бачити, і розвиток власне української державності, української держави. Конкурс триватиме кілька місяців. Переможці всеукраїнського етапу отримують іменні стипендії президента України. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТВ.